Це не театр. Театр не має бути таким. Театр має бути... І далі версії хоч греблю гати. Я неодноразово чула такі відгуки, виходячи із глядацької зали після будь-якої п'єси, будь-якого жанру. Сила селена версії, яким саме має бути театр. Але усі думки сходяться у тім, що театр має бути. І насамперед, на мою думку, театр має змінюватись, зростати, а відтак постійно шукати. Отже, про театральні пошуки поговоримо з нашими гостями. У нас сьогодні в студії Марія Бараковська, викладач Харківського університету мистецтв імені Котляревського, актриса, а також режисер польського театру «Брама» Даніель Яцевич. Мої вітання, панове! На мою думку, ви чи не найяскравіші представники театральних діячів, які у постійному пошуку знаходяться. Але пропоную почати нашу розмову з театру «Брама». Даніеле, розкажіть, що таке театр «Брама», як він з'явився? Театр «Брама» походить з Польщі. Театр «Брама» походить з Польщі, з міста Голеньова, яке знаходиться у північно-західній частині Польщі. Я засновник театру, заснував його 18 років тому, коли мені було 17 років. І дотепер «Брама» залишається альтернативним і незалежним театром. Для мене характеристикою театру «Брама» є його артистична діяльність, поєднана з локальною діяльністю соціальною, яка має міжнародний характер. І це така собі спільнота, де я думаю про театр, як про діалог між людьми, про зустріч людей. Якість артистична połączona з працею локальною, зі społecznością локальною і також характер міжнародовий, який театр має. І є то певного роду спільнота, де спосіб мислення о театрі є для мене мисленням о діалогу між людьми, о спотканню між людьми. «Брама» – це не державний театр? Ні, то є незалежний театр. Це незалежний театр. Отримуємо, звичайно, якусь фінансову допомогу від Міністерства культури, від центрів Європейського Союзу, з проєктів місцевих, з такої артистичної діяльності, як, наприклад, майстер-класи. Але головною перевагою недержавного театру є те, що ніхто на нього не може впливати чи тиснути. Діяльності артистичної, типу варштати. Natomiast jakby siłą i też moim dążeniem do tego, że jest to teatr niezależny w takim sensie, że nikt na ten teatr nie może kłaść nacisku, nikt nie może wywierać nacisku na ten teatr. Jest to też teatr autorski. Це театр авторський із людей, які самі створюють його і самі вирішують, що будуть говорити, які вистави грати, що доносити людям. Які спектакли виставя і теж jakiego rodzaju misję ma i manifestuje pewne rzeczy. Даніеле, а що спільного у театру «Брама» з загальнолюдським уявленням про театр? Про сцену, про режисера, про глядача, можливо? Ну, myślę, że wspólną cechą jest to, że przygotowujemy spektakle i wystawiamy te spektakle. Natomiast myślenie спільною рисою з іншими театрами є те, що ми робимо вистави і показуємо їх глядачам. Натомість у нас відрізняється трохи саме уявлення про форму вистави. Для мене, наприклад, на першому місці стоїть актор як людина, яка використовує техніку експресії або інструменти актора. Ми використовуємо театр як інструмент, який допомагає нам розмовляти про важливі для нас речі, про речі, з якими ми згодні, або про те, що ми вважаємо цінностями. Трактуємо як вартості. А можна сказати, що у театру «Брама» є власна головна тема? Тобто 18 років поспіль театр грає винятково про кохання або про соціальні явища? Я думаю, що за кожним разом то є кwestia споткання. І за кожним разом є то квестія. Думаю, що кожного разу це є питання зустрічі, і кожного разу це є питання поєднання традицій з сучасним світом, який нас оточує. З коментуванням сучасного світу, який нас оточує. Ви до Харкова приїхали вперше 3 роки тому, якщо я не помиляюся. А що ви привезли тоді? З якою виставою ви приїхали? Приїхав з театром «Брама» до Харкова в 2012 році по раз перший.
Приїхали ми з театром «Брама» в 2012 році перший раз. Приїхали завдяки Центру Міністерства культури в рамках презентації польської культури за кордоном. Ми тоді приїздили до Києва і до Харкова з групою акторів, щоб показати спектакль. Показували ми спектакль в театрі «Дах» в Києві, в театрі «На Жуках» тут, а також проводили майстер-класи в театральних університетах Києва і Харкова. І насправді в Харківському університеті була найплідніша зустріч. Де під час майстер-класу для студентів я познайомився із Марією. Де так направду найовоцніше було в Харкові, в школі, в університеті, де познайомився з Марією під час варштатів театральних для студентів того університету. Один з плодів тодішньої роботи – людина як поле бою. Так, я розумію? А як з'явилася ця вистава? Як з'явився цей проєкт? Так, я можу розказати. У 2012 році, коли ми зустрілися з театром «Брамою», це для нас була велика подія. І я дуже щаслива, що тоді ми затоваришували і вже влітку поїхали в гості в Польщу. І продовженням цього контакту була вистава, вулична вистава на засадах роману Сервантеса «Дон Кіхот», яку ми показували в Харкові. Тобто це був наступний крок. І вже після цієї вуличної вистави ми з Даніелем подумали, що власне, це була його пропозиція зробити виставу, тому що насправді ми просто отримували задоволення від цієї співпраці. І саме Даніель запропонував цей матеріал, тому що, як я знаю, ця вистава була також ним скерована ще раніше, да? В якому році? Там, 2003. В 2003 році він колись робив цю виставу в Польщі з іншими акторами, трошки іншими текстами. І запропонував зробити спільну роботу з нашими акторами в Харкові саме з цим матеріалом. І насправді ця історія дуже така для нас є цікава, тому що на той час тоді це дійсно була така робота просто заради співпраці, щоб якось щось спробувати. Тоді ця тема цієї вистави так досить поруч десь з нами проходила. Там теж були дуже цікаві моменти. Даніель, може, скаже, може, я скажу, що тоді дуже багато мали таких, не проблем, а питань. По-перше, якою мовою грати? Чи російською, чи українською? Це була одна така з найбільш таких дискусій емоційних, тому що половина учасників на той час прагнули виставу грати російською, половина українською. Все ж таки вирішили тоді грати українською. Половина з нас була з лялькового факультету, з кафедри анімації, і половина з драматичної кафедри. Також грали там і студенти, і випускники, і я, як вже викладач цього університету. Тобто було такі різні такі моменти, які ми на той час не те, щоб побороли, але знайшли такий якийсь компроміс, зробили проєкт. І тоді також ця вистава була зіграна пару разів і мала такий свій резонанс. Але, звичайно, зараз вона звучить зовсім по-іншому. І вирішили ми її зараз грати, знову ж таки, з подачі Даніеля, який сказав, що ми маємо місію, яку потрібно виконати, зіграти цю виставу саме тут, саме зараз. І я насправді дуже вдячна, і всі ми дуже вдячні йому, тому що якось також відчуваємо, що ми робимо потрібну справу. Мама померла, її більше немає, розумієш? Немає. Ні, мама тут, зі мною. Доріс, говориш, мама померла, ти мусиш це зрозуміти. Мама не живе, розумієш? Її більше немає. Не піду я разом на свята, не буду тебе вранці, розумієш? Мами більше не буде. Ні, це ти зрозумій.
мама померла, і я також. Ви вже неодноразово грали за різних часів і в Харкові, і в Польщі цю виставу. Як глядач реагує? Тоді, 2 роки тому, приймали добре, приймали, тому що це було цікаво, це було незвичайно. Зараз глядач по-іншому сприймає, тому що це відзивається в душі, адже вистава про те, що маємо сьогодні, про ті події, які відбуваються з нами сьогодні. Ну, не було таких негативних відгуків, наскільки я знаю. Кожен сприймає і те, що я чула, що це дуже болить і якби відзивається. І дуже дякували люди за те, що мали можливість пережити, передумати, якісь зробити висновки, щось для себе, якось визначитися зі своєю позицією, зі своїм, можливо, ставленням до того, що відбувається зараз. То це я чую, що, по-перше, цей спектакль є такий, цей спектакль такий, не залишає нікого байдужим. Він дуже сильно залучає глядача до простору, в якому він відбувається. Коли ми грали цей спектакль 2 роки тому, він був більше розмовою про театр, про вихід за рамки та закони в традиційному уявленні про театр. З'являлися питання, а чи можна так? Було багато технічних питань. Щось більше про форму спектаклю. Чи можемо відзів трактувати як закладників театру? І дуже на цей темат розмов таких технічних було і в ogóle спектакль був якби мовило się o formie spektaklu bardziej, takie mam wrażenie. І з рації того, що театр... По-перше, це спектакль про війну, про жертви в кожній війні, що по обидві сторони завжди людина, тим, яка має матір, вміє кохати. І цей раз ми грали виставу в такій ситуації, яка нині в Україні і в цілому світі, що нагадує апокаліптично. Бо якщо читаєш з газети про те, що відбувається зараз, то розумієш, що все дуже сумно. І тут вже стоїть питання не про форму театру, а питання, для чого ми все це робимо, чи відбувається діалог. Цей спектакль для глядачів і для нас є дуже важливим. Ми дуже переживаємо цей спектакль. І якщо можна говорити про жартов, як акторів з нашого боку, то ми прийняли рішення, що після вистави актори не виходять на поклін, щоб отримати оплески. На темат того, по що то все? Для чого ми бачимо? І мам враження, що цей спектакль для глядачів, але теж для нас, є дуже переймуючий. Дуже переживаємо цей спектакль. І це теж, якби, з нашої сторони офіаруванням себе, як артисті, є щось такого, що podjęliśmy decyzję, że na przykład po spektaklu aktorzy nie wychodzą do oklasków. Ona chce, żebym ja przyszła. Ona dziwi na mnie oczyma wszystkich tych ludzi, jakie tam zaginęli. Nieszczodawno ona znowu do mnie przychodziła i tak dymo сказала: "Де ти не був, я завжди буду з тобою. Буду в телебаченні, у газеті, у пресі, буду в твоїй дружині". Проєкт народився буквально за кілька днів. Технічних складнощів не було, актори говорять українською, режисер – польською. Дійсно, ми працювали дуже швидко. Ви знаєте, після 1-2 днів спілкування мовний бар'єр взагалі щезає. Але ще потрібно сказати про те, що ну, Даніель не ставить так задачі. Я бачу, щоб тут було так. Він тільки пропонує спробуй так, спробуй так. І насправді це зовсім інша форма роботи режисера з актором. Ми щось шукали разом і в просторі, в дії, тому не було жодних проблем. Навпаки, інколи настільки щось народжувалося от раптом з самих, там, не знаю, акторів, з подачі режисера. Він так вміє спровокувати якусь таку енергію, якийсь такий образ, що ми потім самі думаємо, ой, як це в нас вийшло. Насправді, для мене дуже цікавий досвід. Тематика цього проєкту все-таки серйозна. Але, можливо, були якісь кумедні моменти у роботі над виставою? В ogóle сам спектакль, він не є, темат є поважний, серйозний темат.
Але взагалі сама вистава не дуже той серйозна. Звичайно, тема важлива і серйозна, але сама вистава будується на постійній зміні атмосфер. Кумедна сцена може раптово змінитися трагічною. Це така собі трагікомедія. І сама зустріч для нас є дуже позитивний досвід, тому що той період співпраці був наповнений радістю і любов'ю. Коли ми робили прогони на репетиціях цього спектаклю, то входили в такі незрозумілі емоції, і вони дуже сильно на нас впливали. Якщо можна так сказати, нам дуже дорого емоційно коштував цей спектакль. Мілощо. І було щось таке, зауважувам, що як робили прельотки на пробах цілого спектаклю, що часами по тих прельотках в такі емоції входили, яких не розуміли, актори, яких не розуміли, і вони дуже моцно впливали. Także to є spektakl, który emocjonalnie bardzo dużo kosztuje. I to musieliśmy odreagować. Musimy odreagować w jakiś sposób. Відрізняється вистава та, що була тоді, і та, яку ви граєте зараз? Для мене найбільше змінило się то, що вówczas chcieliśmy для мене найбільше змінилося те, що раніше ми просто хотіли спровокувати фотелю, глядача, щоб не сидів собі комфортно на стільці, а почав думати, розмірковувати. Натомість, а зараз ця провокація вже для нас не дуже важлива. Ми хочемо просто розмовляти з глядачем і обійняти його. Już ta prowokacja dla nas nie jest tak ważna, że dziś chcemy z widzem rozmawiać, przytulić się z widzem. Що ми трошки виросли там за два роки, якось змінилися, якийсь досвід отримали. Там студенти на той час другого курсу вже на четвертому, на п'ятому курсі, хтось вже встиг закінчити університет. Ну, і не знаю, наскільки це нам допомагає чи заважає насправді, тому що тоді, коли ми перший раз зустрілися, настільки були відкриті і такі наївні, і, може, навіть деякі речі були простіші. Зараз так інколи тягне трошки пограти, і Даніель завжди нам каже, не треба, не треба, не грайте, будьте. Просто більше насолодження отримуємо зараз від процесу, тому що вже знаємо текст, вже трошки знаємо структуру і можемо в цій структурі щось шукати і працюємо з задоволенням. Марія, скажіть, ви зараз продовжуєте викладати у Харкові, але граєте у Польщі, у Брамі. Як це вдається? Теж дякую Даніелю, що він мене поставив в таку ситуацію, коли я граю зі своїми студентами. Ну, як, вдається, і це теж такий цікавий досвід. Ну, що вам ще сказати? Ну, от я вчусь від них багато чому. Тому що я вважаю взагалі, може, не до теми, але що викладач має постійно вчитися. І якщо він припиняє вчитися, це безглуздо. Безглузде тоді викладання, на мій погляд. Тому, мені здається, і для студентів це теж якийсь цікавий досвід. Ну, я так розумію, що у вас поцупили кількох студентів у Польщу? Так, так. Це, власне, були не мої власні студенти, я в них не викладала, але вони навчалися в нас в університеті. Зараз три людини працюють з Даніелем в театрі «Брама». Щасливі, страшенно задоволені. І ми за них дуже раді. Ні, не щасливі. Ми за них дуже раді, тому що продовжується якийсь наш діалог, такий відчувається якийсь зв'язок. І мені здається, що це дуже класно, що наші студенти, вони якось бачать, розширюють свої кордони, бачать якусь перспективу надалі. Панове, я так розумію, це не останній проєкт. Ten spektakl Людина як поле бою. Ми маємо дуже багато добрих відгуків про виставу Людина як поле бою. На спектаклі була ректор Харківського університету мистецтв Тетяна Віркіна, яка сказала, що студенти повинні побачити цей спектакль. Також на спектаклі був консул Польщі, який погодився, що було б добре її зіграти в Дніпропетровську, Запоріжжі, Харкові, всюди. І ми думаємо зараз про те, щоб цей спектакль зіграти в Україні. Якщо такі відгуки про нього,
то значить, що цей спектакль є дуже важливим. Ми повинні його грати більше. Також ми думаємо про співпрацю і розпочинаємо кілька нових проєктів. Зараз маємо спільного партнера в Німеччині, куди харківські студенти вже поїхали. Наша співпраця то, що розпочинаємо кілька проєктів. Маємо спільного партнера зараз в Німчах, gdzie charkowscy studenci już tam pojechali i to też jest taki projekt, który szykujemy. Nie wiem, co jeszcze. Я думаю, що важливий сам факт того, що трактори з Харкова працюють зараз в Брамі, і колись вони повернуться додому, але контакт з ними залишиться і буде такий своєрідний звіт нашої співпраці. Ще я хочу сказати, що в Україні фантастичний театр, але я думаю, що є одна річ, яку треба враховувати, щоб громадянська ініціатива акторів, людей, які хочуть висловити власну думку, не розбивалася об стіни такої інституції, як театр. Щоб він мав повагу до них. Нас спіткала неприємна ситуація в театрі Шевченка. І то є така собі революція в способі мислення і в способі мислення про театр. І я би сказав такий вислів. Не можна створювати театр, якщо ти не любиш людей. Ієрархія має будуватися в напрямку партнерства. Акторів, артистів не розбивалася о стіни інституції. Щоб інституція мала шацунок до людей, які chcą coś powiedzieć, że nieprzyjemna, nie będę teraz opowiadał do końca, ale nieprzyjemna nas spotkała sytuacja, gdy graliśmy w Teatrze Szewczenki. I to jest pewnego rodzaju rewolucja w sposobie myślenia i w sposobie myślenia o teatrze. Czy po co jest teatr? I że ja bym taki postulat dał, że nie można robić teatru, jeśli się nie kocha ludzi. Jeżeli nie kochasz ludzi, nie wolno ci robić teatru. I jakby myślę, że hierarchia powinna iść w kierunku partnerstwa. Дуже сподіваюся, що не останній проєкт, як справедливо сказав Даніель, будемо грати ще цю виставу. Думаємо про якісь літні зустрічі, тому що влітку маємо змогу якісь проводити тренінги, зустрічі. Ну, я не люблю розповідати про якісь такі плани, щоб вони здійснилися. Просто скажу, що таке бажання є якісь такі думки, тому будемо працювати і сподіваюся, що прийдемо до вас щось розказати цікаве. Цю виставу «Людина як поле бою» ми плануємо привезти знову в Україну і зробити такий тур містами, тобто не тільки в Харкові заграти, а Харків, сподіваємось, там Запоріжжя, Дніпропетровськ, Одеса, Львів, хотілося б Київ, звичайно, зачепити. І десь це плануємо зробити в квітні. Тобто всіх запрошуємо і сподіваємось, що це дійсно вийде, то тоді от в квітні буде змога побачити цю виставу. А розкажіть про вуличний театр більше. Для мене особисто це дуже цікавий проєкт. Насправді це був такий проєкт, по-моєму, в 13-му році. Боже, чи в 12-му, я вже не пам'ятаю. Ми грали цю вуличну виставу в рамках фестивалю «Курбалесія». Для нас це був такий дуже цікавий досвід, тому що теж було і холодно, і важко з організацією, але ми все одно дуже раді, що вийшла та вистава. Особисто мені дуже подобається такого плану вуличний театр, але не знаю, тільки Даніель з його енергією, мабуть, зможе нас на це спровокувати. Мені здається, що театральні люди, які приїздять до Харкова, просто не можуть обійти увагою пана Олександра Ковшина. Це головний режисер театру для дітей та юнацтва. Він такий креативний, такий енергійний і такий повний ідей людина, що не можна бути театральним діячем і не знати пана Ковшина. Я права? Ну, то правда. Позналіśmy się з паном Олександром, розмовляліśmy.
Так, я мав перше враження, що то є дуже так, перше враження, що це дуже відверта людина, і я дуже це схвалюю, бо театр відвертих людей потребує. Пан Олександр був на наших вуличних спектаклях, пам'ятає їх, і ми розмовляли з ним про співпрацю. Я відчуваю, що це людина, яка виходить за рамки чогось, знаходиться в пошуках чогось нового. Він незвичайний режисер, який робить традиційні речі. Він весь час шукає, і ми до таких людей дуже близькі. Рішення зіграти цю виставу було абсолютно спонтанним, якоюсь такою космічною місією. І перед приїздом сюди ми думали, де б її зіграти, в якому закладі, в приміщенні. І ми поговорили з ним. Його реакція була дуже відкритою, щирою. Він сказав, так, грайте в залі нашого театру. І нам було дуже шкода, що сцена Тюзу не зовсім підходить для тематики нашої вистави. Але сама пропозиція для нас була дуже приємною. Важливість того, що перед приїздом, бо те зіграння в січні зараз цього спектаклю Лінака Полебою було для нас спонтанічною космічною місією. То було спонтанічне діяння. І шукалиśmy потенціальних місць, де моглибyśmy to zagrać. No i якби, на жаль, сьогодні люди, які займають високі посади в театрі, створюють в його стінах свої своєрідні королівства. І це дуже погано, бо робота театру має бути налаштована на співпрацю, розмову з глядачем, відкриття креативних ідей, людей. А трактування театру як свого королівства є дуже-дуже анахронічним. На то потрібно часу, але я думаю, що ludzie, którzy zajmują bardzo ważne stanowiska urzędnicze, państwowe, także w teatrach instytucjonalnych, budują swoje małe królestwa. I myślę, że to jest niedobra droga, że jakby właściwą drogą jest rozmawianie z ludźmi, jest odkrywanie kreatywnych przestrzeni, ludzi, łączenie, syntezowanie tego. A traktowanie teatru jako swoje królestwo jest bardzo, bardzo anachroniczne. Якщо трохи повернутися до глядача, харківський глядач має якийсь свій певний образ і характер? Для мене це дуже спонтанічне є від. Для мене особисто харківський глядач видається дуже спонтанним, відвертим, теплим, емоційним. Видно, які в нього емоції. У мене враження, що Харків дуже театральне місто. Крім того, що тут багато театрів, головне, що люди туди ходять. Це дуже важливо, це відповідальність. І після знайомства і спілкування зі студентами я бачу, що є такий великий голод. Teatru, to jest bardzo ważne, to jest odpowiedzialność. Ja mam w kontakcie ze studentami, chociażby, czy z aktorami, ja myślę, że jest ogromny głód teatru, poznawania różnego teatru i to daje duży potencjał do rozwoju. Ви знаєте, ми минулого року запрошували гостей із Берліну до студії і тоді спитали про харківського глядача. Наші гості так і не змогли знайти слів, не змогли сказати, харківський глядач, він який, настільки він не такий, як здебільшого. Потім, коли ми трохи погуляли містом і вони побачили власний Харків, вони знайшли такі ці слова. Вони сказали так, харківський глядач, харківський, такого більше ніде немає. Взагалі, на вашу думку, якось можна поділити глядачів на якісь певні категорії? Не знаю, я собі, наприклад, ділю на... Я собі, наприклад, ділю їх на інтелектуальних і емоційних. Я людина емоційна і роблю такий же емоційний театр. Тому емоційний глядач для мене ближчий. Одного разу ми пережили таку ситуацію в Перу, коли після вистави не було оплесків, але люди виходили на сцену і обнімали акторів. І вийшов такий собі фестиваль на сцені. І я це дуже люблю. Але таку ситуацію пережили, ми кидись грали в Перу. I w Peru była taka sytuacja, że po spektaklu ludzie nie klaszczą, tylko wychodzą na scenę do aktorów i zaczynają wszystkich przytulać, ściskać. I się robi wielki festyn na scenie. To jest coś takiego, jakby, co ja bardzo lubię. Czas neminuczym obrazem spływaje. Chcielibyśmy podbić jakiś підсумок про пошуки театрів. Знаєте, я не так давно спілкувалася з пані Мазур, театральним критиком з Німеччини.
І розгорнулася в рамках фестивалю «Театронік», розгорнулася дискусія, чи бути театру взагалі, чи буде він далі популярним, чи не популярним. І тоді, власне, у діалозі з пані Мазур, та й взагалі у розмовах, ми дійшли такого висновку, що театр з часом, якщо і втратить таку величезну популярність, він не припине існувати. Він скоріше перейде до категорії елітарного мистецтва. Ви з цим погоджуєтеся? Є популярне слово «мейнстрім». І театр робить się bardzo mainstreamowy. Tworzy się elita. Same teatry są koterią, układami. I ja nie mam... Okej, to niech to funkcjonuje. Nie chcę powiedzieć, że to jest coś złego, ale ja takiego teatru nie chcę robić. Є популярне слово «мейнстрім», і театр стає дуже мейнстрімовим, перетворюється на богемну тусовку. Я не замачує. Проти того, щоб був такий театр, часи. Але я не хочу такий театр робити. Не за театр, щоб до театру я в загальному думаю так, що зараз усе можна знайти в інтернеті. І я проти того, щоб театр був такою собі зустрічю богеми в пір'ї, в хутрі, в екстравагантному вигляді. Я хочу, щоб театр був простим, зустрічю людей, які просто між тобою розмовляють. І такий театр, і альтернатив Люди до мейнстрімового театру і мейнстрімового способу життя. Розмови ще обмежуються до інтернету. І вірю в такий театр, який буде якби альтернативою до того роду мейнстрімового театру і до мейнстрімового способу життя. Що є тільки і виключно телевізія, аж дивно то мені в телевізії говорить, що є інтернет і де є ті місця, świeckie, bo nie mówię tu o kościele, gdzie ludzie mogą się spotkać ze sobą. Ой, не знаю, я чогось зараз ти сказав так, і я подумала, справді, ну настільки польський театр, і театр Даніеля відрізняється дійсно саме цим, що ти це, ну, приходиш, я сама, коли перший раз побачила їх виставу, я настільки була вражена саме тим, що я не знала, чи це вистава, чи це театр. Просто настільки це мене вразило. І мені здається, що саме в цьому місія театру, що дійсно було б добре, якби люди ходили туди не себе показати, а от дійсно пережити разом якусь тему, яку потім мали б про що поговорити потім ввечері. Прийшли і за вечерею чи там з колегами на роботі говорили не про айфони і про гаджети, і про що там виходить, а про якісь такі речі. От було б добре. Ми, сподіваюся, що і я, і ми будемо такий театр творити. Дякуємо вам, пані Марія, дякуємо вам, Даніеле, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. І ми чекаємо на нову зустріч. Обов'язково зустрінемося у квітні.